Святогірська громада, вони завжди буде пам'ятати цю історію, завжди буде знати і передавати нащадкам ці події, які відбулись, ті події, які відбуваються. І сьогодні ми дивимося на вулицю. Я це бачу як перформанс такий, знаєте, історичний, що опять навіяло там 22-м роком, але я 100% впевнений, що ми вистоїмо, цю землю ми не піддамо, дуже багато сил вложили, крові пролили на неї, тому будемо стояти до кінця. Я думаю, що буде ще інша звільнена територія, і піде вона саме з Донеччини. Тому ще раз вклоняюсь кожному, хто сьогодні зі зброєю в руках в будь-який спосіб захищає, допомагає, донатить, волонтерить всім людям, які вірять в Україну, вірять в нашу цілісність, територію. Всім велика дяка за це. Ми трималися за те, що буде визволення. І коли саме це сталося, слов радості було складно знайти. Усі ми сподівалися, що скоро кінець. Але, на жаль, 3 роки, і ми стоїмо, будемо стояти. Ми знаємо, Святогірськ був, є, буде, і він буде краще. Він може буде не такий, як був до цього, але він буде краще. Я дякую кожному з вас, і цивільним, і військовим, що ви з нами разом. І разом ми сильні, і разом все Україна. Кожен бій він по-своєму складний, тому що різні обставини, там є і різна активність ворога, є якісь там втрати, важкі моменти. Тому кожен бій складний, але ми навчилися ці складнощі долати, і тому ми виконували просто свою роботу, не дивлячись на складність цієї задачі. Ми просто старалися вирішити всі проблеми, які в нас були, і стримувати ворога. Зайшли вперше і пройшли по вулиці до міської ради, то люди виходили, дякували, навіть в них були прапори України, вони піднімали. Я пам'ятаю, давали нам там якісь сезонні фрукти, яблука, хто ягоди, дякували, і люди в цьому нас підтримували. Будь-які міста, які зараз окуповані, Донеччина, Харківщина, Запоріжжя, Сумщина – це наші українські міста, і тому вони обов'язково будуть звільнені, тому що це наша земля і інакше бути не може. Вони всі будуть звільнені. І оці всі події, коли був наступ, коли були бої, я була в Богородичному, тобто я це спостерігала особисто. Потім, коли громаду частково окупували, ми з побратимами були спільно з Володією Рибалкіним, з військовою адміністрацією, ми працювали колесами, розвозили гуманітарку в Сидорово, в Маяки, в Пришип, тобто в ці сіру зону, тому що не всі туди їздили. І вже моя громада, тобто я тут все знаю і дуже болить, і я думаю, що вона має шанс стати дуже цікавою перлиною, коли виконуємо цих не людей, то наш музей вивчає військову історію українського війська протягом і відновлення України, протягом всієї історії помітив цікаву річ. Якщо ми не фіксуємо події, якщо ми не фіксуємо те, що відбувається, ми їх забуваємо або ми їх неправильно трактуємо. Тому саме під час процесу треба ставити правильні акценти і треба правильно їх висвітлювати. Якщо не будемо говорити ми, будуть говорити наш ворог. І це головна проблема, тому що наша гібридна війна, вона точиться не менш запекло, якщо так можна сказати. Тому да, саме звільнення територій, саме акцент на тому, що це українські території, саме акцент на історії цих територій, він дуже важливий.
Ну, зараз ми стоїмо в місті, з якого почалась деокупація міста Святогірська 3 роки тому. Саме фактично на цьому місці, з цього берега річки, човникам, військовослужбовці батальйону Кульчицького, 81-ї бригади, ТРО переміщалися на територію, на той час ще окуповану тимчасово ворогом, і звільняли цю територію. Це відбулося 12 вересня 2022 року. Після цього, вже 3-я річниця після деокупації, нам вдалося дуже багато зробити, відновити об'єкти критичної інфраструктури, повернути життя в нашу громаду. Ну і на сьогоднішній день найголовнішим питанням все ж таки залишається це евакуація цивільного населення. Бачимо, що ворог всі зусилля кладе на те, щоб в цьому Лиманському напрямку здобути успіхи, зайти на території, на межі нашої Святогірської громади, але ми все робимо для того, щоб це не відбулося. Сьогодні для нас дуже важлива дата, тому що звільняти території, боротися за них – це гордість, це честь для кожного громадянина України захищати те, що тобі передано батьками, те, що тобі передано дідами, і залишити це, зберегти і передати своїм нащадкам.